На відкритому час новин вітаю. У студії Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Далі поговоримо про головні події п'ятниці. Герої не вмирають. У Дніпрі вшанували загиблих бійців під час боїв у Дебальцевому. 7 років тому сили АТО виходили з міста стратегічного значення і опинилися в оточенні російсько-окупаційних військ. За даними штабу ЗСУ, за час оборони Дебальцевого загинули 136 українських військовослужбовців, 331 був поранений. Відтоді щороку пам'ять про тих, за кого ще й досі болить серце, вшановують хвилиною мовчання, молитвою та дякують за мирне небо над головою. Сьогодні ми відзначаємо річницю трагедії в Дебальцево. У цій кровавій трагедії загинуло 33 мешканці нашої області. Їх імена висічені на стелах. Ми пам'ятаємо, ми не забуваємо. Я знаю людей, у яких залишились маленькі діти, жони, батьки, і до сих пор це горе для них, це тяжкий момент потерять там сына своего, мужа, вот отца. Мы должны чтить этих людей, которые свою жизнь отдали за нашу свободу, за нашу незалежність. У лікарні імені Мечникова лікарюють 21-річного бійця, якого гелікоптером доправили вчора із зони проведення операції об'єднаних сил. Олег – наш земляк, отримав поранення в Авдіївці, що на Донеччині, коли їхні позиції обстріляли. Поблизу окопу розірвалася міна. У хлопця струс головного мозку, численні поранення та контузія. Обстежили його і офтальмологи. Вони з'ясували, проникаючого поранення очей немає. Проте через контузію погіршився зір. Нині стан бійця стабільний, говорять медики. Незабаром захисника переведуть на реабілітацію до військового шпиталю. Олег отримав поранення за 2 місяці до дембеля. Зразу, коли гелікоптер злетів з Авдіївки, і ми вже знали, що в нього, які поранення, підготували і реанімаційний зал, і кров, і все, щоб надавати допомогу. Поки все йде нормально, я знаю, що життю сьогодні нічого не загрожує. І Олег після недовгого перебування в госпіталі зможе потім або дослужувати, або заставатись вдома. Загалом за попередню добу в зоні операції об'єднаних сил зафіксували 60 порушень режиму тиші. 43 з них із застосуванням забороненої мінськими домовленостями зброї. Такі дані озвучив на брифінгу речник командування Дмитро Луцюк. Він акцентував, російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати домовленості. 17 лютого через обстріли один військовослужбовець дістав поранення, ще один – бойове травмування. Хлопці наразі в лікарні. Постраждали й цивільні. Загалом під обстріли потрапили 30 населених пунктів. У Станиці Луганській снаряди влучили у дитсадок, школу та приватні будинки. Стрілянина не припинялася і вночі. У місті зникло світло, темряву освітлювали пожежі. Крім того, українські захисники відслідили на Донеччині ворожий безпілотник, який перетнув лінію зіткнення. Внаслідок обстрілів з боку російсько-окупаційних військ поранено 2 цивільних осіб. Також сьогодні від ворожих обстрілів пошкоджено споруду дитячого садочку та лінії електропередач в Станиці Луганській. 3 працівників дошкільного навчального закладу отримали контузії. Окрім цього, збройні формування РФ обстріляли з артилерійських систем населений пункт Врубівка та пошкоджили будівлю місцевої загальноосвітньої школи і газогін. 5-й день несуть службу в посиленому режимі. Так працюють підрозділи МВС по всій країні. Усі в повній готовності реагувати на внутрішні ризики в державі, заявив заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. Алгоритм взаємодії поліції та інших підрозділів Міністерства внутрішніх справ під час надзвичайних ситуацій відпрацьований. З понеділка у нас 20 тисяч поліцейських, озброєних в тому числі автоматичною зброєю, виходять на вулиці. Міст, містечок, на дорогах. І всі громадяни мають розуміти, ми також проводимо перевірки
вибіркові перевірки громадян, перевірки транспортних засобів. Це все для спокою, все для безпеки, і в тому числі для виявлення злочинних елементів і виявлення можливих представників противника, представників країни-агресора, які можуть бути залучені до диверсійних атак. Понад 2700, саме стільки нових випадків COVID-19 за добу зафіксували на Дніпропетровщині. Одужали 1043 мешканців регіону. Про це повідомили у обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Жовтих Водах, Павлограді, Кам'янському та Нікополі. В Україні минулої доби захворіли майже 35 тисяч людей, померли майже 300. Найбільше хворих у Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Донецькій областях та столиці. Головний санітарний лікар країни Ігор Кузін заявив, чим вищий рівень вакцинації населення, тим менше ризик виникнення нових мутацій корони. Та додав, світова мета – вакцинувати 70% населення до кінця літа 2022 року. В такому випадку ми не очікуємо того, що будуть з'являтися якісь суттєво нові мутації, які будуть призводити до ось таких нових хвиль, з якими ми стикалися, наприклад, минулого року по відношенню до, наприклад, штаму Дельта. І в такому випадку дійсно омікрон або, наприклад, коронавірус, він буде переходити в ендемічне захворювання, і скоріш за все, що він буде співпадати з сезонними підйомами захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Не безперебійно, але працює. Сеанси зв'язку із українським супутником «Січ-2.30» регулярні, запевняють на Південмаші, де його розробили та виготовили. Хоча іноді виникають певні проблеми, і експерти зараз працюють над їх усуненням. У штатному режимі функціонують і бортові системи, тож конструктори відкидають припущення про те, що апарат перетворився на космічне сміття, та спростовують звинувачення, що «Січ» – не новий супутник, а модернізований. Саме така інформація шириться в деяких ЗМІ. Нагадаємо, 13 січня український супутник вивела на орбіту ракета Falcon 9 компанії SpaceX. Це сталося вперше за останні 10 років. Січ призначений для зондування Землі та моніторингу. Зараз він на висоті понад 500 кілометрів і пролітає над Україною від 4 до 6 разів на добу. Нікакого супутника, который лежал бы у нас на складе, просто не существовало. Изготовление всех деталей этого космического аппарата началось после 2015 года. А основная часть комплектов аппаратуры, которые закомплектованы, изготовлены с 2017 по 2020 год. То есть они имеют все необходимые гарантийные сроки и никогда прежде не использовались ни для каких иных целей. Мы имеем качественный сигнал, но он возникает периодически. По причине ориентации космического аппарата, над которой сейчас мы работаем. В зависимости от положения аппарата относительно Земли, связь или устанавливается, или мы имеем устойчивую информацию, или сеанс откладывается до следующих более благоприятных факторов. Зимовий чемпіонат України з плавання серед молоді й юніорів стартував у Дніпрі. У змаганнях беруть участь 600 спортсменів. За 4 дні на водних доріжках басейну «Метеор» плавці розіграють 4 десятки комплектів нагород. Про результати двох днів змагань – далі В'ячеслав Куліш. На спринтерській дистанції 50 метрів бразом перемогу у фіналі святкувала 15-річна Каміла Ісаєва. Юна зірка дніпровського плавання показала час – 31,49 секунди. Вдома рідні стіни допомагають, каже спортсменка. Завжди в «Метеорі» плавається краще всього, не знаю чому, але обожаю тут басейн. І у мене завжди, навіть коли була маленька, завжди йшло тільки тут. Статус фаворитки на 100-метрівці вільним стилем серед жінок підтвердила і юна Ніколь Маніко. Хоча впоратися з хвилюванням було досить непросто, каже представниця із Закарпаття. На самом деле справиться з психологічним давлением каким-то. Тобто, що от я плыву по центральній дорожці, по четвертій, і треба виграти. Наверное, це найтяжеліше, що було.
На 100-метрівці у чоловічому фіналі першим дістався фінішу 16-річний Юрій Жовтко із Рівного. Він подолав дистанцію за 51,46 секунди. Проте при цьому довелося викластися наповно, зізнається хлопець. На фініші, коли всі м'язи перестають працювати, вже сил немає і треба допливати, щоб бути першим. На 200-метрівці батерфляєм переміг киянин Володимир Гавриш. Спортсмен ділиться. Він мав свою стратегію. Важно рівномірно пройти. Якщо почнеш швидко сильно, можеш вже не закінчити. Або почнеш медленно і вже не достанеш. Головне рівномірно. І, звісно, зробити фініш. Змагання у Дніпрі – перший екзамен для молодих спортсменів напередодні головних стартів року. До того ж, тут можна здобути путівку на участь у міжнародних турнірах. Велика кількість учасників говорить про популярність плавання, про бажання дітей брати участь у змаганнях. Крім цього, ці змагання внесені до списку Міжнародної федерації плавання, де можна виконувати так звані ліцензії або нормативи для участі в чемпіонаті світу цього року. Турнір у Дніпрі до суботи. І вже за 3 тижні на спортсменів очікує нове випробування – абсолютний чемпіонат України з плавання в Харкові. В'ячеслав Куліш, Андрій Артеменко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Ще більше інформації на нашому сайті. Мирного вам неба над головою. Побачимось у наступному випуску. Залишайтесь відкритими, будьте разом з нами у центрі подій.